продовжуємо говорити сьогодні про фестиваль «Золотий лев», який 27 років існує на карті України, Львова. І не приховуємо про те, що і бюджет фестивалю потребує кращого. І зрештою, дуже багато фестивалів, які цікаво розпочиналися в Україні, зникли сьогодні з театральної мапи України. І не забуваємо про головне, про Україну в умовах гібридної війни, в умовах АТО. Вот мне, как всегда интересно, смотреть театр того города, куда я приезжаю, потому что отсюда культура. И если я вижу спектакль этого театра, я понимаю, кто придет, какой зритель придет на спектакль моего театра. И поэтому для меня всегда важно посмотреть, что делает театр, который явился организатором этого большого театрального праздника «Золотой лев». Не можу. Сьогодні не можу. Скажіть, що я ж до повістки з дня на день. І що я, здається, підшукав собі роботу. Ну, принаймні, обіцяв. То не заплатить. Карбованця. Ну я ж кажу, я сьогодні не можу нікому бути. Ви ж не завезіть його. А то ваш товариш, як виїздив, я ж не встигла оглянутися, як його ж зирки вже й не стало. Ну, заважайте, мені треба читати. Вот вы говорили, что вчера капал дождь. Ну, во-первых, он не капал, он лил просто. И несколько тысяч людей не ушли, не шалотнулись. Но я вам скажу другой случай. Я встретился с театром «Воскресенье» в Белоруссии. И вот там лил проливной дождь.
Да. Проливной. Вот как будто кто-то нарочно, даже не из ведра, а из огромной бочки лил на нас. И несколько тысяч человек, ну, минимум там было человек 6-8 тысяч. А что вы смотрели? Вишневый сад, Федоришина. И это было такое потрясение. 8 тысяч человек стояли, проливной дождь. Хотя бы, если бы они убежали, никто не обиделся, потому что мы промокли насквозь. Насквозь, потом надо было сушить не только одежду, но и себя. Вы понимаете, вот это потрясение. И потому я понимаю дух фестиваля «Воскресенье», который воскресит этого театра. Он отпечаток дает на всех присутствующих гостей и на все спектакли. Спасибо вам, дорогой. Спасибо. Вы, конечно, удивительный театральный деятель. Вы уже исторический персонаж, могу вас заверить. Да, по крайней мере. Так, уже история. Здоровьем крепкого. Если кто-то не будет в самые трудные времена делать праздники, это значит, мы уже мертвы. 25 років тому, Благовіщення Марії, да? Так? Так. Да. Це я пам'ятаю, ніби це було минулого місяця. Прийшло 25 років. Ну, бачите, я пам'ятаю цю виставу, ніби конкретно, ніби ніби. Так, дякую. Це, що, це дуже важливо, коли організатор фестивалю не показує щось таке, знаєте, якось сильне, хороше вистави, організатор показує. Тут є довіра, є рівень. На цьому фестивалі є рівень. Тому що є фестивалі. А тут ти знаєш, що ти впевнений, я там беру, я знаю, я хоч на 3-4 дні приїду, я знаю, раз, два, три, оце треба подивитись обов'язково. Але повертаючись в історію, Сергій Геннадійович, чи можете згадати такі, чи події, чи постаті, чи імена, які запам'яталися впродовж цієї історії, яка нас об'єднує за 27 років? Ну, якраз можу тільки погодитися з тим, що тут пролунало все-таки. Рівень фестивалів, звичайно, складають імена, але він має бути просто високим на, скажімо так, середньому рівні, на рівні всіх запрошених. Не можна так дати, що з'являються якісь випадкові люди. Звичайно, там правильно згадується і Яжини перша вистава, і Тумінас, який тут привозив маскарад, і великі тоді гастролі дуже театру Віктюка. З його там найкращими роботами, ювілеєм його тут, ми пам'ятаємо це свято. Але дуже важливо, що і якісь театри сюди постійно приїздили, як от театр «Хто», скажімо, який от теж згадувався так. Тут. Інша справа, і ми так це ніби замовчуємо, там Ярослав трохи про це каже, для того, щоб запросити перші імена світові, просто потрібні абсолютно просто іншого якості, просто значності ресурсів. Цих фінансів немає, зрозуміло. І тримати фестиваль на якийсь такий високій планці насправді дуже-дуже важко, бо, звичайно, дуже добре, коли от приїздить такий хедлайнер, людина, яка має хоча б якусь європейську історію. Я мушу сказати, що цього року все, в принципі, є такий персонаж, його теж по-різному можуть оцінювати в світі, але Скара Скаршунова, це його театр, це все-таки визнаний давно в Європі театр, і це чудово, до речі, вистава на дні, яка буде тут показана. Але ще раз я хочу сказати, що фестиваль цей переживав, думаю, що і не дуже добрі часи, коли ніби приїздили ті, хто може приїхати по дружбі, що називається. Це були дуже добрі театри, але хедлайнерів певний період, таких, знаєте, от таких імен, як ми згадали, Тумінса чи Яжину, якого, до речі, просто примітив Ярослав, коли він ще не був такою зіркою. Звичайно. Що дуже важливо. Мистецьке Березілля, і там в середині 90-х це про це взагалі ніхто не знає, але привозили там першу там сьогодні світову зірку Ромео Костелуччі, який взагалі це був його перша чи друга вистава. Просто я хочу сказати, що такі випадки, вони щасливі. Бо треба розуміти, що і театр треба будувати, і просто бюджет інший має мати фестиваль для того, щоб тут привезти хоча б одну таку виставу, яка буде, от як цього року, є, скажімо, така мінімалістична, але дуже добра вистава, як на дні.
Але те, що вдалося в цьому фестивалі витримати оцей дуже гідний, професійний і художній середній рівень, це велика-велика заслуга його організаторів. Він не провінційний, цей фестиваль. І от я кажу, що цього року, правильно було сказано от нашим гостям, що тут завжди була дуже цікава львівська програма, і ми могли побачити. І це теж дуже правильна була тенденція. Цього року вона піднята, бо ми бачимо тут в програмі кілька дуже цікавих, несподіваних українських вистав. Цього року програма дуже радує, насправді. Це фестиваль так здобув якесь друге дихання. Згадаємо Костянтина Райкіна з його виставою. Згадаємо молодого Атілу Віднянського. Тобто можна тих людей, які сьогодні дійсно є ключовими постатями в театрі, згадувати. Ну так, якщо згадати перший фестиваль, то він і задумався. Ми це не пам'ятаємо. Вже пора книгу випускати. Класика Золотого Льва. Спочатку це був фестиваль саме молодого театру. Тому ми там особливо згадуємо цей перший фестиваль, де був і Жолдак з моментом, де був і Атіла Віднянський, де був і Моїсеєв, де був Більченко з археологією. Тобто всі потужні сили, Мархолія був, всі потужні сили на той момент українського молодого театру, які власне є обличчям нашого театру, вони всі були тоді з своїми першими, другими виставами тут. Мы эти дни живем одной большой и доброй семьей, хотя мы очень разные. Мы из разных стран, у каждой страны свои особые присущие проблемы. Мы приезжаем сюда, в Украину, чтобы надышаться вот этим духом творчества, чтобы забыть все проблемы, и чтобы одной нашей проблемой было высокое искусство, планку которого уже поднял Львовский фестиваль. Держава, місто мають думати про те, що ресурс цього фестивалю мусить бути значно більшим, бо не треба так принижувати всі країни, які ми знаємо. І Росія має Чеховський фестиваль, і Тбілісі має чудовий фестиваль, на який приїздять зірки світові, і Литва, з якої у нас гості, має свої сирени. Це дуже-дуже класний фестиваль. І навіть Мінськ, який ми всі думаємо, що Білорусія – це така, знаєте, абсолютно якась взагалі закрита, ніби такий міф радянський з цим Лукашенком. Вони мають навіть цього року фестиваль, на який приїздить там Маркалєра вистава. Деньги дають. Про це і питання, що не треба економити на цьому.
Так у мене до вас, панове практики, панове теоретики, режисери, як повинен поводити, що повинен робити сьогодні театр, коли голоси про те, чи повинні звучати музи, коли гремлять гармати, має право на існування, яким повинно бути мистецтво, яка повинна бути позиція митця, що повинні робити ми, театрали, в умовах, в яких сьогодні ми живемо. Не забуваємо про війну на Сході. Отже, це запитання до громадянської позиції, професійної, кожного з вас, шановні сьогодні учасники «Золотого Лева». Будь ласка, Ярослав Васильович. Ну, звичайно, що повинно. Мистецтво завжди надихає на прекрасні якісь почуття, на якусь світлу енергію, тому що ми не можемо весь час панікувати і страждати, що гинуть наші хлопці. Тому що це можна з'їхати з розуму, розумієте? Тому що коли ти бачиш, коли привозять ці трумни, у Львові це, дуже у часто Львові це багато, то задумуєшся. Я рахую, що театр завжди в всіх війнах він був, буде і обов'язково. В той час, коли відбуваються трагедії, свідками яких ми є, мистецтво повинно не забувати про свою найголовнішу зброю – це духовної, якісної продукції, яка повинна розповідати, хто ми, для чого і чому ми тут, на цій землі. Дякую, Сергій Геннадійович. Я не хотів би відбуватися якимись банальностями з цього приводу. Це розмова просто вимагає не таких… Тобто є що сказати, звичайно, ми можемо це сказати, але вона значно… складніше, ніж зараз передбачає, мені здається, формат нашої розмови. Звичайно, мистецтво виховує, не виховує, а виструмлює, я б сказав, людину. Ну, тобто і це і дуже різні функції. Мистецтво не робить людину духовною, але мистецтво дає дуже, дуже важливий досвід співпереживання, я вважаю. Ті відповіді дають самі митці. Немає тут якоїсь універсальної програми, за якою можна працювати. Але те, що все одне в будь-яких умовах, в будь-яких страждань, будь-яких трагедій, війн, людині треба нагадувати про те, що вона людина, це безперечно. І мистецтво це робить. Важливо, щоб були люди в країні нормальні, які не будуть баягузами, які не будуть крадіями, які не будуть агресорами і так далі. А це робить з людиною все-таки культура, а не перемови наших різних політиків. Юра. Я думаю, що художник любу пору, любий час. Часи дуже подібні, на жаль. Да? І перше за все треба знати історію. І вони повторюються. І нічого вже нового. На жаль. Ми йдемо по колу, знову по колу. Хтось який живе. Тому що молода людина, вона може за 30 років перший раз іде по колу, а ще хто живе трошки довше, він вже згадує, як це було так, було так, було так. І художник повинен бути чесний перед собою. І все. Більше від нього нічого не. Він повинен бути чесним, незважаючи, що там на вулиці робиться. Тому що як на вулиці навіть спокій, і всі п'ють каву з коньяком, і нічого не відбувається, щастя, рай, це теж нічого не говорить. У художника є питання, повинні завжди бути питання. І знову ж, вертаючись до Золотого Лева, отут це таке якесь вслух не правило, яке не, ну, вслух воно не виголошується. Тут всі вистави дуже чесні, тобто всі ці вистави, вони дуже правдиві для режисерів, вони чесні перед собою. Тут немає якогось, знаєте, немає випіндрюжа. Випіндрюжу і нема заміни одне на друге, да? Просто розважального, такого пустого. І тут, хто піде дивитися виставу на дні, оце теж абсолютно, люди взяли Горького, зачитаного, перечитаного, багато школ вже не люблять цього Горького, і на дні, п'єсу на дні взяли. Геніально, до речі. Да. І хто піде, побачить. Це все геніально. Вони просто сидять і майже читають. І там причому в останній акт тільки. Одна дія взята, не вся п'єса. І це якраз я говорю, як може людина в будь-які часи бути чесним. Художник має бути чесним. Дякую. Це ж запитання до всіх, як би провокативно воно не звучало. Я просто думаю, що театр має бути, як і інше мистецтво, має бути і робити свою справу повсякденно, весь час.
незважаючи ні на що, має бути, і просто цим ми стверджуємо, що ми є, ми працюємо і переможемо. Я дякую кожному з вас за те, що ви є учасниками цього фестивалю, ви є його представниками, ви є його творцями, ви є його промоторами, ви є його популяризаторами, ви є тими людьми, які, як і театр, примушують нас усіх думати. А людина мисляча – це людина, яка за якою майбутнє. Ми запрошуємо всіх львів'ян, всіх гостей нашого міста на фестиваль, який є нашим життям, тому що без нього ми собі вже не уявляємо ні себе, ні нашого майбутнього, ні, зрештою, те, що називається життям. До зустрічі! Chciałbym być prawdziwym aktorem, ale takim naprawdę, wiesz, prawdziwym, po drugiej stronie LA, na wzgórzach.